А от про відновлення енергетичної інфраструктури далі поговоримо з Германом Галущенко, міністром енергетики України. Він зараз перебуває з офіційним візитом у Брюсселі. Я бачу, що він вже доєднався до нашого ефіру. Я вас вітаю, пане Германе. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас, так. І знаю, що ви вже встигли зустрітися із єврокомісаром з питань енергетики Кадрі Сімпсон. То про що ж ви говорили і якої підтримки і допомоги нині потребує Україна? Ви знаєте, ну насправді не тільки з єврокомісаром. Сьогодні в мене щойно відбулася велика зустріч з міністрами енергетики ЄС. Була зустріч вчора в Європарламенті, я виступав в комітеті з енергетичної безпеки ЄС. І насправді ми дуже детально обговорювали взагалі ситуацію в енергосистемі України, обговорювали ту допомогу, яку ми отримали, і як, яким чином її треба збільшити, модифікувати для того, щоб ми говоримо вже про проходження наступного опалювального сезону. Ну і безумовно питання, що нам треба зробити для того, щоб якнайшвидше адаптувати наше законодавство в енергетичній сфері до вимог ЄС, тому що Україна прямує до ЄС, і ми розуміємо, що в цьому році ми плануємо відкрити переговори про членство в ЄС. Тому це дуже важливі речі, і в принципі ми детально ці питання проговорювали, і безумовно питання санкцій. Питання санкцій, тому що це питання сьогодні обговорювалося якраз міністрами енергетики досить детально. Ви вже заявили, що Україна готова відновити експорт електроенергії в Європу, оскільки в системі на цей момент присутній профіцит генерації. От розкажіть нам, завдяки чому це стало можливим, коли цей експорт може розпочатися? Ну, ми обговорювали питання експорту. Дійсно, сьогодні це питання розглядається, і наша енергосистема сьогодні має можливості, тому що ми відповідно маємо відповідні резерви в системі. Тобто сьогодні ми повністю забезпечуємо виробництво, генерація повністю забезпечує споживання, і є відповідні резерви. Відповідно, я повідомив про ситуацію в енергосистемі, і так само ми обговорили те, що опція експорту до ЄС важлива, і вона важлива не тільки для України. Насправді, експортуючи електроенергію до ЄС, ми допомагаємо Європейському Союзу заощаджувати використання російського газу та вугілля. А що експорт електроенергії дасть для економіки України, для бюджету? Дивіться, ну це насправді дуже суттєва фінансова, так би мовити, допомога для нашого енергосектору, тому що, на жаль, через війну фінансовий стан енергоринку, він є досить вразливий, і тому що ми втратили споживання, відповідно ми втратили генеруючі потужності, і якраз можливість отримати додаткові кошти з експорту електроенергії, вони дуже сильно допоможуть нам для відновлення енергосистеми. Наскільки передбачаєте, що, як це може впливати удари російських ракет по енергетичних об'єктах? Наскільки оці удари враховані при розрахунках? Ну, ви знаєте, насправді, ну, прорахувати наслідки ударів дуже складно, тому що ну, тут це розрахувати якимось математичними величинами неможливо, але безумовно, ну, будемо дивитися по ситуації, як вона буде розвиватися в майбутньому. Насправді це дуже такі флексибл рішення. Тобто якщо ми будемо приймати відповідні рішення, вони можуть бути сьогодні, ми можемо їх спродати завтра, якщо в цьому потреба буде забезпечувати якраз державу всередині електроенергії, ми можемо це зупинити. Тому насправді тут ми виходимо з того, що робота нашого ПВО, вона насправді зараз вже відмінна, і як ми бачимо навіть результати тих обстрілів, які були, тобто більшість ракет збивалися, відповідно, ця шкода для енергосистеми, вона мінімізована. Масштаби руйнування. От скільки від жовтня було зруйновано і пошкоджено об'єктів енергетичної інфраструктури? І скільки відсоткової частку вже вдалося відновити? Яку участь в цьому брали наші союзники? Дивіться, ну насправді ми говоримо, що було завдано шкоди близько 50% енергосистеми. Це не тільки передача електроенергії, відповідні підстанції, це мова йде про генерацію. Якщо в цифрах, то ми зафіксували 271 влучання
з цього періоду в енергосистему. І тут я хочу сказати, що насправді у відновленні, ну, тобто в яких конкретно, насправді в усіх майже, тому що ми отримали як і устаткування, так само вони допомагали, і держава виділяли кошти, відповідний енергетичний фонд, який є якраз в оперується Energy Community, який є в Брюсселі. Тому насправді це величезна допомога, і вона розподілялася по різним генеруючим потужностям, по різним підстанціям. Тому, ну, тобто вони постійно приймають цьому участь. І вони будуть брати участь і надалі? Чи існує такий енергетичний Рамштайн? Насправді так, він існує, він функціонує. І це якраз ми про це говорили, що зараз дуже важливо, не знаєте, як це, бо є відчуття того, що ми пройшли, і насправді ми пройшли зиму, і ми перемогли цю зиму в енергетичній війні з росіянами. Не тільки ми, Європа так само перемогла в цій війні з росіянами. І тому питання в тому, що тут основне не зупинитись, не розслабитись, що ось воно вже відбулося. І це ми якраз сьогодні проговорювали, що основне не втратити темп, не втратити підтримку, і це дуже важливо для проходження наступного опалювального сезону. Раніше ви заявляли, що Міненерго планує розмістити в Україні 20 малих реакторів SMR-160 американської компанії Holtec International. От розкажіть нам детальніше, для чого вони в Україні і коли вже можуть з'явитися перші малі реактори? Дивіться, ну насправді над малими модульними реакторами сьогодні працює весь світ. Це не тільки компанія Holtec, це і компанія Rolls-Royce, це і компанія Westinghouse. І насправді ми цей New Scale, тобто ми працюємо з багатьма компаніями, тому що на сьогодні йде робота на створення малого модульного реактора. На жаль, на сьогодні промислового зразка, який би можна було вже встановити, нема. І тут Україна, до речі, якраз докладає максимальних зусиль для того, щоб теж долучитися. І ми долучені до розроблення відповідної технології. Для нас це важливо, тому що це найкраща опція заміни теплової генерації. Тому що теплова генерація, все одно в наших планах ми її позбудемось. І не тільки в рамках зеленого переходу, а взагалі ми плануємо дійсно перейти на той мікс енергосистеми, який президент озвучив в Верховній Раді. Це 50% буде атомна енергетика, а 50% відновлені джерела енергії. Які ще альтернативи є? Знаєте, цей план Б, В? Ну, насправді, дивіться, альтернатив багато, да, але ми все одно, це що ключове, що ми маємо рухатись в реалізації тих глобальної мети, яку ми вже зараз собі поставили з точки зору майбутнього енергосистеми України. Це той мікс, про який я зазначив. І питання в тому, що, безумовно, Україна має величезні шанси стати таким енергетичним хабом для Європи. І це якраз те, що ми тут досить детально обговорювали. І насправді шляхи реалізації – це відновлення, це, безумовно, це вітер, це сонце, безумовно, це можливості використання відповідних сховищ для батарей, які би могли зберігати електроенергію. Це розвиток гідрогенерації і, безумовно, це розвиток атомної енергетики. Пане міністре, вдалих вам перемовин. Я дякую, що ви доєдналися до нас. Це був Герман Галущенко, міністр енергетики України.